Доброго дня, ми за Пескарем Роман, і матчі спорту міжнародного класу «Пескарем». Зараз чемпіонат 2019 року, чемпіон Європи 2018 року. Хочу привітати компанію «Пінс» з успішним річчям, бажати вам успіху, наснаги, подальше перемог на всіх світових ринках. Я знаю, наскільки важко здобувати матчі, тому що все життя в спорті. Тому хочу вам побажати завжди бути першими. День народження!